Так, сьогодні починаємо вже якісь певні формальні речі. Які в нас тут можуть бути формальні речі, взагалі кажучи. Отже, спочатку коротенько. Що таке коректність алгоритмів, як ми її встановлюємо? Ну, знов таки, ми це все на першій лекції проговорювали, зараз трохи більш конкретно. Ми кажемо, що алгоритм є коректним, якщо виконуються дві умови. По-перше, він завершує свою роботу за скінченну кількість часу. Це властивість, яка зветься завершеність. І по-друге, результатом роботи алгоритму є розв'язання тієї задачі, яку, власне, ви і ставили на початку. Так. Ми вже без того. Знов таки, тут є певні умовності. Не завжди ми від алгоритму очікуємо, що він завершиться за скінченний час, наприклад. Якщо у вас алгоритм для NP-задач, то там не обов'язково ми чекаємо, що вони завершать свою роботу. Так? Але коли ми працюємо наразі з детермінованими алгоритмами, то ну, це властивості, які ми вимагаємо. Ось. Значить, як перевіряти, що ці властивості виконуються? Значить, загальної методології не існує. У вас, власне, цілий семестр зараз теорія QA, де як перевіряти коректність роботи програми. Так? Вкладати тестами, все таке. Ось. Для алгоритмів, ну, які більш прості, можна створити певні аналітичні методи. Ну, найголовнішими є такі два. Добре, почну з цієї трошки. Чи перший метод — це побудова так званого інваріанта алгоритму. Або функцію, або об'єкт, або щось, так, яке задовольняє таким вимогам. Це. Величина, функція, об'єкт, утвердження. Я буду відтверджувати, що входить в це найбільш загальна конструкція. По-перше, перед початком роботи алгоритму він є істина. То він виконується. Якщо це величина, то вона приймає те значення, яке вам потрібно. Якщо це функція, вона приймає те значення, яке вам потрібно. Якщо це об'єкт, то він має ті властивості, які вам потрібно. Так? Ось. Далі, коли у вас алгоритм працює, якщо перед довільним кроком алгоритму інваріантів істина, то після виконання цього кроку він також буде істинним. Thank you.
Ось. Ну і третій пункт. Після завершення роботи алгоритму, інваріант дозволяє переконати, що задача, яка була поставлена, розв'язана. Воно зараз трохи абстрактно звучить, далі будуть приклади, ви зрозумієте, як воно працює. А сама конструкція вам повинна бути до болю знайома. Що це таке? Перше значення – істина, якщо попередні істини, то наступне – істина. Метод математичної ілюзії. Ну, власне, це він перекладений на аналіз алгоритмів. Здається, першим це запропонував той самий Флойд, який алгоритм Флойда Оверша. Дуже часто ця конструкція застосовується не до алгоритмів у цілому, а до складових елементів алгоритму, зокрема до циклів. Тобто у вас є певний цикл, на початку циклу щось істинне, в процесі роботи циклу воно залишається істинним, після завершення воно показує, що те, що там є, те саме те, що нам потрібно. Ось. Ну, тому часто воно зветься інваріантом циклу. От у Кормені, наприклад, він формулює саме як інваріант циклу. Тобто, якщо Якщо ти побудуєш такий інваріант, який буде задовольняти таким трьом властивостям, то з того ти можеш побудувати доведення коректності алгоритму. Як будуються ці інваріанти, не скажу. Це творчий пошук. Бо у вас загальної методології нема. Тобто є певні методи, є певні класи алгоритмів, для яких там відомі такі методологічні засади, але для багатьох їх невідомо. Треба вигадувати щось. Так, другий метод. Це вже не інваріант, це напівінваріант алгоритму. Яка не змінюється під час роботи, так? Тобто в процесі якомусь вона залишається незмінна. Напівінваріант – це величина, яка в процесі роботи буде або монотонно зростати, або монотонно спадати. Тобто воно змінюється, але ми знаємо, в який бік. Ось. В нашому випадку це певні функції, які монотонно спадають під час роботи алгоритму. І якщо вдало підібрати таку функцію, то, ну, скажімо так, завершеність алгоритму буде випливати з того, що функція коли-небудь йде до значення 0. Якщо ми розглядаємо функцію то натурального аргументу, які приймають лише невід'ємні значення, які ще монотонно спадають, то коли-небудь вони дійдуть до 0, і все, алгоритм завершить свою роботу. Так? А якщо вдало її підібрати, то це нульове значення буде ще й підтверджувати, що у вас задача розв'язана. Так, ну і тут, мабуть, треба вже приклади. Сергій Володимирович, як функції ці монотонно зростати можуть під час роботи? Можуть.
забуть, але тоді якийсь цього сенс. Воно буде до нескінченності зростати, і ти не можеш гарантувати, що алгоритм завершиться. Бо тут ще раз, функції, які ми обираємо, вони будуть невід'ємними. Господаті, якщо ви домонотонно складаєте, то... Господаті не теж до мінус низьких? Ні, до нуля, бо вони невід'ємні. Можеш розглядати функції, які монотонно зростають, але тоді потрібен потолок, так, стеля. Тобто вище якогось значення вони не можуть підійматися тоді. Але зазвичай тоді можна взяти це значення мінус цю функцію і побудувати монотонно складну. Так. Перший приклад. Розглянемо алгоритм сортування вставками. Для тих, хто не пам'ятає курс ASD, нагадаю. Ну, це один з базових алгоритмів сортування. Інше базове – це сортування вибором, але він на домашньому працюванні. У вас є масив. X1, X2, X3, X4, XI, XI плюс 1, XL. Так. Ви починаєте йти з цього боку. Так. Це ж вибираємо більше чи менше? Ні, то алгоритм вибору. Так. Перший, два, другий. Тобто ви для того, щоб вставити іти елемент, ми припускаємо, що ця послідовність є вже відсортованою, так, за зростанням. Тобто тут буде виконуватись x1, менше x2, менше xi-1. Шукаємо тут таку пару xj, xj-1, між якими повинно стояти значення xi. Так, ну, давайте так. Починаємо з елементу x2, так? Для кожного i шукаємо таке мінімальне значення j, змножене від 1 до i-1, що у вас ai буде строго менше за aj. Так, і між xj-1 та xj вставляємо елемент xj. Я наразі не пишу псевдокодом, бо ми до цього ще дійдемо, так? А от просто лише сама ідея. Тобто ми шукаємо перший елемент зліва, для якого це виконується, так? То таки буде більше за ваш... Чого я пишу? А? Коли це x. І якщо той елемент з найменшим номером, який буде більше за xi, то саме перед ним і повинен стояти xi. Ну і тоді ми вставляємо це xi на це місце. Як вставляємо? Зазвичай операцію обміну значення. Тобто беремо це xi, міняємо ось так, доки не дійдемо до цього місця, яке нам треба. Ось. Ну, згадали? Ви повинні це знати, якщо я не помиляюся, якщо... Знаю. Вам це повинно все було розповідати. Так от, чому цей алгоритм коректний? По-перше, чому він завершується, по-друге, чому в результаті його буде відсортований масив. Значить, завершеність випливає з того, що він взагалі робить скінчену кількість кроків за структурою. Тому він обов'язково завершиться. А щоб довести, що він відсортований, ми будуємо такий інваріант. Я стверджую, що... На ітому кроці цей вектор x1, x2, xi-1 відсортований.
стверджує, що ну, це твердження є інваріантом цього алгоритму. Чому? Ну, на початку, коли і дорівнює 2, у вас ця частина складається лише з одного елемента, і вона автоматично відсортована. Так? Далі. На і тому кроці, якщо ця частина відсортована, то ми шукаємо місце для xi. Так? Воно може бути десь всередині, воно може бути на початку, якщо у вас x1 буде більше за xi. Воно може бути наприкінці, якщо всі ці елементи менше за xi. Так? Але це місце ми знаходимо однозначно. І коли ми туди вставляємо xi, то одержуєте вектор, знову таки відсортований, але на один момент більше. Наприкінці, коли ми дійдемо до n плюс 1, так, після завершення n-того кроку, цей вектор буде охоплювати весь масив, відповідно, весь цей масив буде відсортований. Так. А там, де ми шукаємо мінімальний j, так? Так. Тоді як в нас може бути xi менше, ніж xj? Та запросто. Якщо у нас жити, це ж мінімальне. Мінімальний номер. А, мінімальний номер? Mm-hmm. Ну, в тебе там ось такий масив, наприклад, так? Для і дорівнює 2. Береш 100 і шукаєш його місце у попередньому векторі, що складається з одного елементу. Ну, 100 більше за 2 – все. Це мінімальний йод дорівнює 2. Так? Ну, так, псевдокод в мене такий собі. Ось. Ні, ну це одиниця не може бути. А. Ну, якщо такого йод не існує, то йод дорівнює і. Так? То по точному місцю. Ось. Тобто 100 залишається на місці. Далі дивишся на трійку, хоп, вона повинна стояти перед сотнею. Так? Тобто після, коли йод дорівнює 2, в тебе все залишиться як було. Коли і дорівнює 3, так, ну і тут була оця частина відсортована, так? Тут буде оця частина відсортована. І дорівнює 3, то трійку повинен поставити перед сотнею. І в тебе вже оця частина буде відсортована. Так? Ням? Ну, точно ням? Добре. Дома алгоритм сортування вибору, доведіть, що він коректний. Вибір нагадує, ви обираєте максимальний елемент і ставите його на останнє місце. Потім з того, що залишилось, обираєте максимальний, ставите на передостаннє місце, так, доки не дійдете до. Ми вже довели, що це коректно. Ми вже довели, що... Так. А я? Ми построїли. Ще раз, завершуваність випливає з того, що він виконує скінчену кількість кроків. Так? Тобто чітко n-1 крок. Далі. Ось це твердження, що на ітому кроці ця частина є відсортована, вона є інваріантом. Тому що на початку вона складається з одного елементу автоматично відсортована. В циклі, якщо вона була відсортована і ти впихуєш xi в те місце, де потрібно, то воно і буде відсортоване, але на один елемент більше. Так? Наприкінці роботи алгоритму, коли і дорівнює n плюс 1 після n того кроку, так? То в тебе ця частина буде охоплювати весь масив. І відповідно весь масив буде відсортований. Ням? Так. Добре. Усіх ням? Скільки у вас тут залишилось? Скільки можна, чую я репліки з залу. Три. Чому три? Ні, це приклади пішли. Бачу, приклади. Ну так, ми витребували якось інше позначення. Ось. Ну, нагадаю, так, ми шукаємо найбільше спільний дільник двох чисел, так? Вважаємо для зручності, що я більше за B, і тоді ми виконуємо таку процедуру, так? Ми R0 беремо як A, R1
беремо як Б і далі розкладаємо це все одне на одне діленням зустачі. Так, кернуть це буде у нас R1, Q1 плюс R2. R1 це в нас буде R2, Q2 плюс R3. Ri мінус 1 це в нас буде Ri, Qe плюс Ri мінус 1. І врешті-решт станеться таке диво, що у вас Rn мінус 1 поділиться на Rn без остачі. Так? Це в нас буде Rn плюс 1, яке дорівнює 0. Ось. Ну і відповідно значення Rn і буде найбільшим спільним дільником. Згадали? Ми повинні знати вже на рівні рефлексів якихось, так? Алгоритм Ньютона. Чому цей алгоритм працює коректно? Ну, по-перше, в нього є інваріант. Тобто у вас для кожного кроку оце найбільший спільний дільник, який ви шукаєте, це обов'язково буде найбільший спільний дільник цих двох чисел. Так? Ну, згадайте, якщо R0 ділиться на D, R1 ділиться на D, то R2 ділиться на D. Так, якщо R1 і R2 ділиться на D, то R3 ділиться на D. Так. Доки не дійдемо до цієї частини. Так? Ось. Відповідно, цей інваріант, він нам гарантує правильність роботи. Так? Тобто, врешті-решт, ви одержите найбільший спільний дільник. А чому він залишується? Тому що можемо обрати функцію ось таку. На ітому кроці обираємо значення ri плюс 1. І оця функція приймає невід'ємні значення, бо це все остача. І вона монотонно складна, бо в нас r2 це остача відділення на r1. Так? Тобто у вас r1 буде строго більше за r2. r3 це остача відділення на r2. Відповідно. Воно буде строго більше за R3. І так, доки не дійдемо до Rn плюс 1, яке дорівнює 0, і в цьому місці алгоритм завершує роботу. Так. І от саме те, що ця функція приймає невід'ємні значення і є монотонно складною, гарантує нам, що цей алгоритм завершиться. При цьому ми не кажемо, скільки часу йому знадобиться для того, щоб завершитися. Ми постулюємо лише сам факт, що він завершиться обов'язково. Так. Тому що у нас послідні до нуля. Так. Вона монотонно складна і вона обов'язково дійде до нуля. Ось. А менше за нуль вона бути не може. Ось. А потім вже, ну, знов таки, мільйон разів доводили, якщо згадати, що в нас завжди виконується таке співвідношення, то можна ще й оцінити кількість кроків, за яким воно завершиться. І покажемо, що це буде логарифм від А, дві кола. Ну це буде обмеження зверху. Насправді ще точніше. Yeah. Згадали? Так, ну і третій приклад. Щоб ви не думали, що ми будемо працювати лише з алгоритмами, які використовуються на практиці. Значить, дивіться. Цикл. Ось вам шматок коду, оцінити його швидкість. Так? Або оцінити, чи він завершується, чи ні. Отже, у нас, поки число n більше за 3, виконувати такі дії. Що це за гри? Я звичайно. Якщо ваше значення n є парним, поділити навпіл, додати одиничку. Інакше просто додати одиничку. Ось. Ну, тобто, не зрозуміло, що воно таке робить, але насправді це просто схема рекурсивних викликів.
просто із парного робить непарне. З непарного парне, а парне діло нафтом. Так? І робить непарне. Ну, не обов'язково. Що ти, скажімо, 8 тут білиш? А, так. Не обов'язково. Ось. Або 6. Ну, тобто тут може бути парність дивлення. Так? Ось. Так от, цей алгоритм завершує свою роботу. Є ось така хитра функція, яка є монотонно складною під час роботи цього алгоритму. Цей факт, будь ласка, доведіть самостійно, він простий. Але звідки ця функція взялася, то і питання. Вигадали. Ну, але вона дійсно монотонно спаде. Ось. А тепер дивіться на інший алгоритм, який виглядає дуже схожим чином. Поки n більше за одиницю, якщо у вас n поділяється на n, то поділити n на n. А інакше зробити ось так. Питання, чи завершиться цей алгоритм, досі не роз'яснено. Хоча дуже проста структура, дуже схожа на прикупну ось це. Так? Але досі немає доведення, ані що він завершиться, ані що він буде працювати нескінченно для певного входу ряду. Якщо можете нагуглити, це... звана задача 3х плюс 1. От, знов таки, в нас немає формальної методології доведення коректності алгоритму. Це, не дивлячись на те, що є певні напрацювання, є певні методи, які претендують на більш-менш загальне ставлення, тим не менш є прості задачі, які не охоплюються цими методами. Ось. А тут, ну, знов таки, ми не можемо стверджувати, що в нас не існує монотонно складної функції від n на цьому алгоритмі. А, ну, просто перебрати всі функції, подивитися, чи не є вони монотонно складними, тут трошки складно. Ну, просто маємо те, що маємо. Да. Добре. Рома.